У селищі міського типу Жденіївощі на Воловеччині лише одна загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, у якій навчається 216 школярів. Третина з них – учні перших-четвертих класів. Знімальна група на великій перерві застала їх у їдальні. Кожен день виходжу в столову. Кромплі, м'яті, все, що тут варять. Молочняті, крупні макарони. У нас молочні готують. Харчування 75 учнів, п'ятеро з яких пільговики, забезпечують двоє працівників шкільної їдальні. 6 гривень на одного чоловіка. На всіх 75-450 гривень. Дуже багато розігнатися не можна. Але стараємося. Нам Воловець загнав циклічне меню, двотижневе. Риба раз на два тижні, м'ясо раз на тиждень. Так викручуються кухарі, адже на 6 гривень на дитину не розженешся. Це, зрозуміло, замало, враховуючи сьогоднішні ціни, але своєчасно перераховуються кошти за харчування, діти харчуються щоденно, немає перерву в харчуванні і так далі. Відділ освіти забезпечує фінансування, так що на даний час проблеми з цим немає. Забезпечити усіх учнів молодших класів Воловецького району повноцінними гарячими обідами за браком коштів у районній скарбничці не в змозі. Тому вирішили забезпечити школярів так званим гарячим харчуванням. Було розпорядження видано від 29 січня 16-го року голови Воловецької адміністрації, і сесією була схвалена програма. Ми голосували за це рішення, що фінансувати майже, не майже, а всі школи перших-четвертих класів, в тому числі Жденіївська школа також має фінансування на, але невеличкі кошти, там буквально 6 гривень на одного чоловіка було забезпечено. Тож гарячим харчуванням будуть забезпечені майже 3 тисячі школярів молодшої ланки Воловеччини, принаймні до кінця цього року. А питання фінансування на друге півріччя навчального року депутати наразі не вирішили.